Досі без води. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС водосховище, яке забезпечувало Кривий Ріг водою, обміліло вмить. Тисячі містян залишилося без подачі технічної і питної. У деяких районах міста крани сухі й досі. Аби городяни були з водою, місяць тому у залізному серці країни почали прокладати водогін. Де будують, які масштаби та коли криворіжцям чекати на дзюрчання у трубах, Світлана Пархомук розповість. Риють траншеї, паяють труби та укріплюють берегову лінію річки. Так прокладають водогін Інгулець-Кривий Ріг. Його будівництво унікальне, кажуть комунальники, тож є технологічні нюанси. Технологічно складний тим, що це терміновий об'єкт, який треба побудувати та й спроєктувати майже одночасно. Таких об'єктів не було взагалі в Україні. Протяжність водогону 26 кілометрів. Щодоби він постачатиме 400 тисяч кубічних метрів води. Це забезпечить проточною Кривий Ріг. У нас буде дві насосні станції. Це буде станція першого підйому. Вона буде потужністю 4 мегаватта. Далі буде станція 5 мегаватт, яка буде безпосередньо качати воду до каналу. Наразі комунальники приклали 16 кілометрів нового водогону. Він має 4 нитки. Склопластикові труби для такого будівництва в Україні раніше не використовували. Фахівці кажуть, вони більш надійні, ніж звичайні, і мають довший термін експлуатації – мінімум 50 років. Майже на всій ділянці вже є викопана траншея під неї. Потім ми влаштовуємо пластикову трубу діаметром 1000 мм. Потім буде влаштовано дві труби зі склопластику. І далі буде влаштована ще одна труба пластикова 1000 мм. Аби Кривий Ріг був з водою, спеціалісти працюють 24/7. За добу паяють кілометр труби. І щодня сподіваються на погоду. Коли проходимо спаювання труби одної з другою, то температура стика у нас 220 градусів. І нельзя, щоб ні капля води навіть не потрапляла на цю трубу. Тобто погодні умови також дуже залежать від того, від качества і швидкості цієї труби. Поки ж роботи тривають, Кривий Ріг вже 43 дні забезпечують водою з резервів південного водосховища. Тож містяни максимально заощаджують. Ми всі економимо воду і намагаємося дуже економити. Хтось зробив запаси заздалегідь. З самого початку війни. Багато? Ну, відносно в квартирі. Много не запасешься, ну, по крайней мере, щоб поїсти, приготовити там что-то как-то где-то. Конечно, запаси, я так думаю, есть, наверное, у всех. А хтось живе за графіком. По графіку вода. З 6 до 8 і з утра, і з 8 до 10 вечора. Прокладають водогін і на Нікопольщині. Він майже у 7 разів довший за Інгулець-Кривий Ріг. Запустити воду на першій ділянці планують до кінця серпня, а завершити роботи на обох водогонах обіцяють у вересні. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».